В цьому році вчителі зарубіжної літератури в школах попрощалися з Пушкіним, Лермонтовим, Достоєвським, Чеховим, Булгаковим та всіма іншими творцями письменства держави-агресора. Їх замінюють творами світової літератури. Давайте пригадаємо, творчість якого зарубіжного письменника ми почали вивчати. Молодці, Даша. Ми почали вивчати творчість Жюля Верна. Якої країни житель? Франції. Молодець. Нині учні 6 класу навчально-виховного об'єднання номер 5 міста Хмельницького на уроці вивчають роман «15-річний капітан». Із російської літератури встигли познайомитися лише з Олександром Пушкіним в 5 класі. Розповідають, чому російських письменників більше не вчать. Я знаю тільки Пушкіна і більше нікого, крім нього, не знаю. Серед твоїх друзів хтось ще їх продовжує читати? Ні, ніхто. Тому що вони війшли на нашу землю, а ми маємо захищатися, і ми не маємо вивчати російських авторів. Я знаю те, що раніше вони писали досить непогані твори, але, на жаль, з сьогоднішньою ситуацією в країні мені не дуже подобається вивчати. Вчителька зарубіжної літератури Тамара Кам'янецька говорить, російські твори в шкільній програмі замінюють в основному за принципом жанр на жанр. Ми, до прикладу, замінили вивчення творчості Івана Крилова, де ми вивчали байки його, і натомість ми зараз вивчаємо творчість Жана де ла Фонтена, і от ми закінчили лише нещодавно вивчення його байки «Зачумлені звірі». Проте, каже вчителька, ще до вилучення росіян зарубіжної літератури діти, що народились в незалежній Україні, не могли сприймати та розуміти ідеї й проблематику, що порушували в своїх творах російські письменники. У 10 класі ми вивчали раніше Достоєвського. Досить такі вагомі і серйозні твори. Але діти не розуміють, їм не близько, як головний герой може бути вбивця. Це не наше. В українській традиції такого немає. Це засудження, це неприйняття забрати життя в іншої людини. Зміни в шкільній програмі обумовлені повномасштабним вторгненням Росії, що унеможливило вивчення творчості окупантів, розповідає методистка з зарубіжної літератури Хмельницького інституту післядипломної освіти Юлія Каліночкіна. Крім того, на думку методистки, їх варто було вилучити ще в 2014 році. Не можна виховувати дитину на прикладах героїв радянських творів, чи то російських, чи то білоруських творів, в яких існує тоталітарна система цінностей. Окрім зарубіжної літератури, каже Юлія Каліночкіна, в шкільній програмі цьогоріч зазнали змін «Історія України, основи здоров'я та захист України». Діана Колесник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.